США підтримав розгляд законопроєкту про фінансування України, Ізраїлю і інших пріоритетних питань нацбезпеки. Йдеться про той самий пакет розміром у близько 95,5 мільярда доларів. Зазначається, що початок роботи над ним підтримали 64 сенаторів. Тепер він буде ближчим, аби пройти Верхню палату. Сенатори голосували після переговорів, що тривали впродовж дня 9 лютого. Варто зазначити, що новий документ не містить положень щодо мігрантів на південному кордоні США. Ну і тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц відвідав Вашингтон. Під час робочого візиту він зустрівся з президентом США Джо Байденом. Під час розмови посадовці обговорили подальшу підтримку України. Про це повідомили у Білому домі. І зазначається, що Байден високо оцінив зразковий внесок Німеччини в оборону України, а Шольц, в свою чергу, наголосив на важливості постійної підтримки з боку штатів і висловив упевненість у тому, що Конгрес все ж надасть фінансову допомогу Україні. Мирослава Гонгадзе, з нами це журналістка, керівниця мовлення «Голосу Америки» в Східній Європі. Пані Мирославо, вітаємо. Наші вітання. Вітаю, вітаю глядачі. На тоненького, насправді. Казали, що мінімальний поріг 60, є 64 голоси. А як буде далі? Які прогнози? Так само будемо слідкувати наживо в прямому ефірі, затамовуючи подих, чи можна розслаблятися? Знаєте, мушу зазначити саме головне, що це лише було процедурне голосування. Отже, законопроект поставили на дискусію. Тобто це ще не голосування, ми втратили зв'язок. Ні, ми вас чуємо. Чуємо прекрасно, пані Мирослава. Зараз намагаємося. Ми маємо зв'язок. Так, ми чуємо вас. Чуємо. Отже, це процедурне голосування, і зараз сенатори підійшли до його обговорення. Воно поставлене на обговорення. Дискусія буде тривати, як кажуть, через вихідні. Є сподівання, що, можливо, до середини наступного тижня цей законопроект таки виставлять на голосування. Що важливо розуміти, що є в цьому законопроекті, як ви сказали, що його немає, що є. Один з елементів, окрім допомоги всім цим країнам, Ізраїлю, Україні, і це питання національної безпеки Сполучених Штатів, так само там є підтримка спеціального офісу з представника Сполучених Штатів, який буде наглядати за допомогою Сполучених Штатів в Україні. Також республіканці ще додають певні побажання до цього законопроекту і сподіваються, що таке рішення таке буде виставлено на голосування і проголосовано. Далі питання за Палатою представників, тому що тоді Палата представників мусить взяти або цей зміст, цей законодавчий акт з однаковим змістом і проголосувати його, або, можливо, Палата представників вирішить голосувати свій особливий законопроект. Якщо це станеться, тоді мусить бути спеціальна конференція між обома палатами американського конгресу, і лише тоді цей законопроект, чи закон вже, якщо проголосують обидві палати однакового змісту, потрапить на стіл президенту Сполучених Штатів. А у якого варіанту ставки вище? Ну, у того, що сенатівський документ буде розглянутий Палатою представників, чи у окремому документі палати? Головна ставка зараз є на сенатський варіант законопроекту, тому що без сенатського Палата представників навіть каже, що не збирається розглядати це не має сенсу. Вони хочуть побачити сенатський законопроект, чи вже проголосований з Сенатом, і тоді розглядати в Палаті представників. Полтавська область тут... Щойно залунала повітряна тривога, загроза ударних безпілотників. Ідіть в укриття цивільного захисту. Ну, поговоримо, власне, про іншу бесіду. Коли Вашингтон говорить з Берліном, або Берлін з Вашингтоном, несуть різниці, маємо розуміти, що відбуваються тектонічні визнання, принаймні вербальні, у ролі НАТО і інвестиціях кожної з країн в Північно-Атлантичний альянс як систему безпеки. Як ви вважаєте, після зустрічі Шольца з Байденом фінансування розподілу відсоткові внески зміняться? І чи взагалі підходи зміняться до фінансування, співфінансування Північно-Атлантичного альянсу?
Ви знаєте, так, звичайно, що обидві сторони, і Німеччина, і Сполучені Штати, обговорювали питання НАТО, і, зокрема, це питання давати чи запрошувати Україну в НАТО чи ні, тому що саме ці дві країни сьогодні ще не домовилися, чи буде таке запрошення. Але чому Шольц насправді приїхав до Сполучених Штатів? Він приїхав, знову ж таки, для того, щоб донести до законодавців Сполучених Штатів і до Білого Дому важливість підтримки України. Вже зрозуміло, що на рівні європейських країн, а про це говорили дуже багато лідерів різних європейських країн, про те, що вони не справляться самостійно без допомоги Сполучених Штатів. Йдеться навіть про те, що якщо у випадку Сполучені Штати будуть затягувати з цією допомогою, то, можливо, європейські країни, маючи фінанси на допомогу Україні, будуть закупати зброю у Сполучених Штатів і передавати її Україні. Такі розмови також тривають. Так само тривають розмови про те, що, можливо, самим європейським країнам треба самостійно почати обговорювати можливість підтримки України у випадку, якщо Сполучені Штати не зможуть вирішити це питання. Зараз все це на порядку денному. Шольц зустрічався не лише у Білому домі, він також зустрічався з республіканцями, законодавцями і намагався донести важливість підтримки України сьогодні. От, пані Мирославо, повертаючись так до виділення коштів Сполученими Штатами, я про роль президента Байдена ще хотів уточнити. А документ, в якому немає згадки про південний кордон, він отримує в теорії підпис президента? Він отримує підпис президента, якщо там буде підтримка України. Тому що нас на самому початку, як ви пам'ятаєте, президент Байден запропонував Конгресу ухвалити саме такий законопроект. І питання кордону в цьому законопроекті не було. І це ж була ініціатива республіканців, щоб додати до нього питання кордону. І зараз от вони відмовилися від цієї ідеї, навіть тоді, коли вже нібито досягли певного компромісу. Тобто насправді питання просто затягнулося на декілька місяців, і зараз вони прийшли до точки нульової практично. Ну, якщо прослідкувати за тим, як поводять себе Джо Байден і Дональд Трамп в соціальних мережах, то буквально от протягом години останньої, якщо бачите їхні соціальні мережі, то Трамп закликає не допомагати в Україні. До речі, він це зробить вперше. Щойно двопартійна делегація американських сенаторів поїхала з Києва. Ну і коротка рефлексія, якщо дозволите. Рефлексія не рефлексувати на історію у Байдена. Далі соціальні мережі будуть використовуватися так само активно, як ви вважаєте? Бо ж пам'ятаємо, що Трамп свого часу, власне, в попередню президентську кампанію зробив на тому шоу і зробив фактично виборну кампанію там. Ну, а далі залишився без них. І чого чекати нам від Трампа і від цієї виборної кампанії, якщо вже активно, відверто каже, не допомагати Україні? Ну, соціальні мережі однозначно будуть використовуватися. Зараз світ живе в соціальних мережах і, звичайно, що будуть використовуватися різні засоби. Для президента Трампа, чому він закликає не допомагати Україні і закликає своїх прихильників і так само законодавців, які його підтримують, не голосувати за цей законопроект, тому що будь-яке ухвалення буде розглядатися як перемога певна президента Байдена. І тому це питання допомоги Україні стало політичним питанням. А щодо використання засобів, так, і використовують консервативних коментаторів, використовують такі от інтерв'ю, як Такер Карлсон брав у президента Путіна, використовують усі засоби. І от останнім часом дуже активізувалася консервативна частина коментаторів, які говорять про те, що Україні допомагати не треба. Скажіть, а наскільки гарячою, так і перспективною може бути історія з Верховним судом Сполучених Штатів, який от розпочав розгляд справи про позбавлення Трампа права балотуватись на президентських виборах?
Ви знаєте, там дуже складний юридичний процес. Справа в тому, що очікується, що в понеділок президент Трамп подасть позов, апеляцію до Верховного суду у зв'язку з його рішенням апеляційного суду у Вашингтоні, яке не дозволило йому використовувати, ну, він апелював, що він може мати імунітет щодо його судового переслідування у зв'язку з нападами на Конгрес. І апеляційний суд залишив в силі рішення попереднє, сказав, що він не має такого імунітету, не може мати. І тепер президент Трамп збирається, колишній президент Трамп збирається подавати до Верховного суду у зв'язку з цим. Щодо зняття його з бюлетенів в Колорадо, то насправді на цьому етапі суд зачепився за питання, чи може взагалі окремий штат зробити таке рішення. Тобто це знову ж таки легалістичний дискусії не ведуться по суті щодо саме цієї поправки, за якою Колорадо вирішили зняти його з бюлетня, а саме те, що він, так мовити, підштовхував своїх прихильників іти на Конгрес. Пані Мирославна, наскільки я розумію, ви зараз знаходитеся не в Сполучених Штатах, а знаєте, так, між двома полярними світами. Наскільки вони полярні насправді? Та і що каже європейська частина того світу, який підтримує Україну? І чи розуміють вони, які процеси відбуваються в Америці? І чи тільки Шольц поїхав в Вашингтон наголошувати на важливість саме підтримки Сполученими Штатами і продовжувати, аби Україна не програла демократію всього світу? Або ще буде десант? Ви знаєте, наприклад, польський прем'єр-міністр дуже, так мовити, негативно висловився щодо республіканців, законодавців. Він сказав, сором вам, що ви таке робите з Україною. Це дуже важливо допомогти Україні. Дуже багато лідерів європейських країн також піднялися з такими заявами. І питання в тому, що Європа зараз насправді таке відчуття, що як пробудилася і розуміє, що як у випадку, якщо щось станеться з Україною, то вони наступні. І вони про це відкрито вже говорять. Тобто реалізація необхідності підтримки України, вона постала дуже серйозно. Ви задали запитання ще... Вибачте, я... Стосовно десанту. Просила. Десанту, так. Чи тільки Шольц їздив до Байдена? Поки що Шольц, але я переконана. До речі, ще так само поїхав колишній президент Польщі Лех Валенса зараз у Вашингтоні. Але однозначно я переконана, що інші лідери європейських країн також будуть їхати і переконувати американських законодавців все ж таки зробити це рішення. Багато оглядачів сьогодні ще залишаються позитивними з приводу того, що цей пакет допомоги таки буде ухвалено. Пані Мирославо, прощаємося. Пані Мирославо, дякуємо. Мирослава Гнегадзе була з нами, журналістка, керівниця мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі.